Друзі, вітаю! Ізраїль розпочав нову війну, нову операцію проти Лівану. Причому це наземна операція, там будуть знищувати союзників Ірану Хезболу. Уже почалися рейди, штати дали добро, Іран почав погрожувати. Одним словом, війна на сухопутці почалася. Це не точечні удари, які були до цього, це явна ескалація, піднімають градус. Перед цим вбили одного з лідерів Хезболи. Давайте все проаналізуємо, але підпишіться на цей YouTube-канал. Для нас важливо витискати російські наративи з українського Ютубу. Ну і, власне, поговоримо про те, як ця війна вплине в тому числі на Україну. Тому що все, що відбувається сьогодні в світі, воно тим чи іншим чином впливає на нас та наших союзників. Якщо союзники будуть давати гроші на Ізраїль, чи залишиться цих грошей для України? Ну і друге, а чи буде, власне, допомога Ізраїлю квитком, щоб і нам давали теж такі дозволи, тому що, бачите, нам на глибокі дозволи добро не дають, нам сказали, ну, в Росію вглиб можете бити своїми ракетами, наприклад, або своїми дронами. Ну, дякуємо, але це наші дрони, нам на це добро не треба, ні від кого. Самі зробили, ми з вами тоді зібрали, взяли, відправили, горять російські НПЗ. Ось так працює. Але чого нам тоді просити добро в наших західних союзників? Одним словом, Цахал розпочав операцію «Північні стріли», головне завдання якої – заходити на територію ворога, там, де знаходяться склади, там, де знаходяться угрупування, знищувати це все. От, ну і зрозуміло, це така превентивна операція. Наземні війська, які беруть участь в цьому рейді, знищують Хезболу, підтримуються військово-повітряними силами Ізраїлю, ну і зрозуміло, що артилерію. CNN вийшов з інсайдом, це, до речі, непогана історія через західні ЗМІ запускати інсайди, типу те, що ви хочете сказати, але не від себе. Нам теж треба так робити із Суджею, і з іншими регіонами Росії, куди ми точно зайдемо. CNN каже, окупації довгої не буде, зайдуть, вирішать свої справи, ну і повернуться назад. Зрозуміло, ця історія вся роздраконила Іран, який кричить, що не можна знищувати його союзників на території Лівану. Хезболла – це його маріонетка, в яку він вкладає свої криваві гроші. Ну і, власне, Іран злиться і каже, що буде відповідь. Правда, відповідь Ірана мала бути і за вбивство президента, і потім за вбивство одного з лідерів Хезболли на їх території, потім на поминках когось пристрелили. Одним словом, в Ірана вже супердовгий список помсти, але поки що щось в нього руки не доходять. Чи він зайнятий постачанням Росії ракет, до речі, деякі бази і склади, з якими ми знищили. Ну от, чи він зайнятий чимось іншим, незрозуміло. Але точно зрозуміло, що Іран це злить, тому що це його плани, це його війська, це його ракети, це його терористичні угрупування. Ну, але США, наприклад, Ллойд Остін, глава Пентагону, зізвонився з Галантом, це міністр оборони Ізраїлю. Поговорили, що треба робити, США сказали, що підтримують. Говорять деякі інсайдери, що ще раніше підігнали кілька велетенських кораблів, які допомагають проводити цю операцію. Ну, і, власне, це дає змогу Ізраїлю убезпечити себе від атак з півночі, щоб не сталося таке, яке сталося на початку війни, коли Хамас атакував з сектору Гази, і вони не знали, що несеться, що очікувати, і вбили багато людей на концерт. Здавалось би, ситуація, яка за кілька тисяч кілометрів до нас, але там діють всі гравці, практично, які співпрацюють із нами, і Сполучені Штати, і Іран. Зрозуміло, що по різні сторони, але тим не менше. Коли Ізраїль щось просить, Ізраїлю дозволяють. Я говорив з сенаторами і з конгресменами. Що вони кажуть? Відносини Штати-Ізраїль мають більше 50-60 років. Приїзди американців завжди були судьбоносними, і вони завжди приносили результат не тільки професійний, але дуже часто приносили результат і на рівні якихось особистих змін. Тобто вони завжди вважають приїзд в Ізраїль чимось особливим. Це те, що ми теж повинні враховувати в своєму плануванні, в комунікації з західними партнерами. Ми повинні бути не просто друзями, ми повинні бути супердрузями, які міняють в тому числі їхнє життя. І Ізраїль грає в цю гру дуже вдовгу. От те, що ми вчора писали про вибори, то виграє Трамп, то Камала. Ізраїль грає вдовгу, неважливо, хто виграє. Те, що я вам казав, треба дружити з двома партіями, треба дружити з політичними сім'ями, треба дружити зі всіма кандидатами, навіть тими, що будуть балотуватися за 15 років. Уже це зрозуміло і вже в це треба вкладати. Україна повинна бути набагато ширшою в своїх помислах, в своїх планах і в тому, що ми робимо. Їм легко дозволили операцію в Лівані. А ми не можемо півроку отримати добро в глибокі удари по території Росії.
Розумієте, в чому різниця? І це не те, що союзники погані. Союзники такі, які є. Просто питання, як ми з ними працюємо. Тому треба посилювати нашу співпрацю, посилювати тиск, посилювати дружбу. Ну і, зрозуміло, отримувати такі ж самі гроші, зброю, і багато чого іншого від наших союзників. Ну і дивитись так, щоб наші політики не крали, бо отримати можна все, а потім це все розтягнуть по кишенях. Тому ось такі два завдання, два висновки, які ми можемо зробити із операції в Лівані. Це не просто так, це еволюційний розвиток відносин між партнерами. Ось така, друзі, інформація. Почали з війни, не нашої, але тим не менше, яка теж має вплив на Україну. В нас є своя війна, вона для нас важливіша, тому що від неї залежить, будемо ми жити на цій землі чи не будемо. І друге, що для нас важливо, щоб точно на цій землі не було ворога. Дорогі, напишіть, будь ласка, чому Ізраїлю дали швидке добро на операцію в Лівані, а Україні так довго не дають добро бити ракетами по Росії. Ще й піджартовують, що можете бити своїми дронами, а то ми не знали. Напишіть про це. До речі, інсайт я вам хотів сказати, по-моєму, вчора не казав, що домовили, що Росія не повинна стріляти. Знову ж таки, я не впевнений, що вона дотримує це слово, але просять, щоб ми не стріляли по їхніх НПЗ. Сказали, що треба кілька тижнів для того, щоб дотиснути Росію, і начебто наші західні партнери зможуть це зробити. Не знаю, подивимося, я Росії не дуже вірю. Тому купуємо всі потрібні речі для того, щоб цю зиму пережити, але точно не треба перебивати ціни. Але тихо, спокійному режимі підготуватися, розуміти, що у вас чи ваших сусідів може не бути світла, і треба буде один одному допомагати пройти цю зиму. Ось така інформація. Напишіть в коментарі, підпишіться на цей канал, обов'язково, половина з вас дивиться непідписаними. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.